Вітаю, друзі! На сьогоднішній день хочу вам подякувати за те, що ви забезпечили над сучасними технологіями нашу групу дронщиків. Це ми маємо сучасний далекобійний дрон, який виконує місії в два рази більше, ніж дані дрони, і має з собою тепловізійну камеру, що дає змогу нам працювати вночі без супутників. Антидронова пушка, завдяки ній ми зможемо садити ворожі дрони і їх просто нищити. І тепер наші вороги будуть сліпі. І дані старшачки, які будуть виконувати логістику, виконувати місії і все робити для того, щоб наших ворогів меншало на цій землі. Ми вам дуже вдячні за вашу підтримку, завдяки вам. Ми тепер самі сучасні, ми маємо велику перевагу над ворогом. Слава Україні! Героям слава!